Добрий день. Я рада, що ви завітали до мене. Я Ксенія Гнилицька, художниця. Живу та працюю в Києві. Навчалася в Києві в художній школі і в Академії мистецтв на живописному факультеті. Ми в Довженко-центрі знаходимося. І тут є організація також зі мною, інституція нестабільних думок, громадська організація і також художній проєкт Лесі Заєць, Олександра Гнилицького та інших. І, власне, моя майстерня, частина якихось робіт батька також знаходиться тут. І, власне, це такий багатофункціональний простір має бути. І в якому наразі зараз я роблю живопис і свої проєкти. Можна сказати, що в мене було два найбільш важливі вчителі для мене. Це якийсь момент був мій відчим Максим Мамсіков. І в першу чергу, звісно, Олександр Гнилицький, батько. Часто повертаєшся до того питання, а чи не міг би ти робити в житті щось зовсім інше? Я багато питань це собі ставила, і вийшло, що це найбільш цікаво, і просто можна міняти різні медіа, розвиватися в тому. На цьому карантині було цікаво, я закінчувала багато речей. Стару велику серію Open Air, яку ми можемо побачити потім на стіні. Власне, ідея закінчування праці в стіл досить і без дедлайнів. Це найбільш ідеальна ситуація для художника. І мотивація щось робити не через якусь подію, а через якусь внутрішню необхідність досліджувати і ще раз продовжувати досліджувати це питання. Я от якраз малюю художницю Христинку, закінчую, намагаюся, і це такий омажна Ріхтера, як на Пікассо, та, що спускається сходами, такий пошук жіночого образу. Тут далі на цій стіні фрагмент, кілька робіт із серії Open Air, де ця серія така вже давня почалася вона. Я просто завершую деякі роботи і це про такий безкінечний ліс, який тільки залишається вже нам в вигляді такого спомину і таких фото, таких шпалер з такого, можливо, часом довільного камуфляжного малюнку. Колекціонування вражень вже якийсь час поспіль я подорожую всюди з блокнотом і малюю там різні культові місця. Чи це винарня, галерея в Одесі, чи це рейв, який проходить щороку в Києві на заводі, чи якась культова бара, вечірка, чи відкриття виставки мого друга чи подруги в ботанічному саді. І всі ці події я стараюся фіксувати. Портрет тихоходки, так званий водяний ведмідь, який всіх дуже приваблює тим, що він має тільки рот і дубцю, і виживає в будь-яких умовах космосу. І зараз, наприклад, зайнялася графічними роботами в ілюстраторі. І роблю тут другий вже за рахунком комікс. Це такий певна була потреба під час карантину якось щось висловитися, але оскільки не було можливості зробити ні виставки, ні що, я працювала з електронним журналом тут і зараз продовжую
електронну серію, тому є робота за комп'ютером, є робота в майстерні керамічній з печами. Ну, тобто є різні моменти, де зникаєш на якийсь час, а потім знову знаходиш живопис, і це все так стає необхідним. Одразу повертаєшся, біжиш, і стає легше, коли малюєш, навіть не знаючи, навіщо це треба.